Зала будинку культури заледве вмістила всіх присутніх. Керівник методичного центру Коломийщини Світлана Стадник зазначила, що викладачі доволі активно відгукнулися на пропозицію участі у конкурсі. Цьогоріч було 4 номінації. У всіх точилася запекла боротьба, каже головний методист району. У нас в районі взяли участь 16 учасників. Це було 10 учасників з Коломийського району і 6 учасників з Матієвецької об'єднаної територіальної громади і Спядицької територіальної громади. Ми можемо тішимося за нашого лауреата з фізичної, з фізкультури, вчителя Ценявської школи Кобацького Сергія Ігоровича. А сам лауреат вважає, що не зробив чогось незвичайного. Він просто добросовісно виконував свої обов'язки. Чоловік каже, що цьогоріч йому забракло трішки досвіду. Тому надалі азарт для перемоги буде зростати. Враження від конкурсу «Вчитель року» – те, що я здобув багато друзів, з якими ми спілкуємося зараз і спілкувалися раніше. Там брали участь мої друзі, з якими я навчався, з якими я спілкувався раніше. Враження були чрезвичай високі, так, і амбіційні. Боротьба була безкомпромісна, але мої досягнення в спорті дали мені змогу і знання, які я здобув раніше, допомогли мені здобути друге місце в обласному конкурсі «Вчитель року». Задоволена своїм виступом і переможниця районного етапу Марта Семенович. Вона вчитель української мови та літератури у П'ядицькій школі. Каже, що активно готувалася до конкурсу, а наступного року докладе всіх зусиль, щоб перемогти. Я дуже рада, що я є переможець конкурсу «Вчитель року українська мова та література». Бій був дуже важким, емоційним, енергійним, цікавим, творчим. Мені дало це великий позитив, великої наснаги творчо далі працювати, показати себе, подивитися на інших людей. Тому я всім раджу приймати участь, попробувати себе, показати себе. Великий позитив, великий творчий доробок. Приїхали привітати лауреатів і керівники Коломийщини. Та найбільше задоволення переможці отримали від оплесків своїх колег. Адже таким чином вони здобули визнання серед освітян. З Раківчика Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».